Трагедія в американській Флориді. Президент Байден запровадив у штаті режим надзвичайної ситуації після того, як там у ніч проти п'ятниці обвалився висотний житловий будинок. Що стало причиною обвалу і чи розглядають версію теракту? Дмитро Анопченко розкаже детально. Така картинка зазвичай надходить з місць бойових дій, звідкись де війна відбувається. Але це Сполучені Штати. Частина 12-поверхового житлового будинку. Та ще й у престижному районі біля пляжу зруйнована вщент. Це курортне місто Серфсайд, Флорида, куди у розпал сезону відпусток їхали відпочивати з усієї Америки. Він склався, наче картковий будинок, обрушився зверху донизу. І це означає, що ми не зможемо настільки ефективно, як хотіли б, шукати під завалами людей. Мер терміново направив на місце трагедії всіх, кого міг. Майже 80 бригад – аварійних, пожежних, поліцейських служб. Перша інформація, яку їм повідомили рацією, точно знаємо про одного загиблого, але безвісти зникли до 100 людей. Всі вони під завалами. 136 квартир у цьому будинку і впала північна частина, де розташовані приблизно 55 квартир. За перші ж години пошукової операції дістали 35 людей. Їх відразу забирали швидкі і розвозили по місцевих лікарнях. Одночасно з пошуками жертв і постраждалих влада проводила евакуацію жителів тієї частини будинку, яка вціліла. Це більше сотні людей. Я спав, міцно спав, і крізь сон почув сильний звук руйнації. І все, це хвилин 15 продовжувалося. Усе це було, наче у фільмі жахів. Я ось із вами зараз розмовляю, а відчуття, що і досі в кошмарі, що все це нереально. Влада наразі не має якихось конкретних доказів, що катастрофа сталася внаслідок теракту. Щоправда, мер самого містечка більше схиляється до версії щодо навмисних дій. Адже, каже, будинок, за його словами, був у чудовому стані. Споруджений у 80-х, і жодних причин не було йому обвалюватися, окрім того, що хтось зсередини це спровокував. Ну, можливо, хіба що ґрунт підмило, якась діра була під фундаментом. Але перші евакуйовані ще вночі давали свідчення, що чули вибухи, і це розпалює пристрасті. Бум-бум-бум-бум. Я чув ось такий звук. Серія з двох подвоєних вибухів. Сам нічого не бачив, але сусід мені відразу надіслав смс-ку. Будинок підірвали. Офіційно жодну причину трагедії досі так і не назвали. За останніми даними, підтверджено загибель 4 місцевих жителів. Кількість зниклих безвісти зросла до 159. І рятувальники уникають розмов, скільки з них вдасться дістати живими. Адже кожна нова година лише зменшує ці шанси. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер».